взагалі не бачимо навіть ухвали, що чим дискусії. Ви заперечуєте? Надати вам можливість озвернутися? Я не заперечую, це право прокурора, якщо він відмовляє. Пане Денисе, чи зрозуміли ваш право в цьому процесі? Мої права. Пан Борисович. Да, мої права зрозуміли. Зрозуміли, дякую. Ось розумієте? Ну, чуть-чуть, так. Чи зрозуміли права в судовому процесі? Так, допомагайте, якщо можете. Так. Тому що ви проводите поки що тільки підготовні дії. До суді розгляд справи не приступали. Зрозуміли. Чи довіряєте ви суду секретарю? Так. Довіряю. Надайте, будь ласка, судове розпорядження. Надайте захиснику лист прокурора про те, що він сьогодні не може з'явитися в суд і не з'явиться. Прокурора відносно дискримінації Дмитра. Справа дасть колеги Дмитрові Оловичі, суддя Рибак, судді Лашевич Росик, секретар Ярошкевич. Пані секретар, це звернувся, будь ласка. Судовий повного тексту ухвали потребує зашло часу, коли судді обмежили розкладанням та вирішення безумовно. Постановила апеляційне провадження за апеляційною скаргою прокурора на ухвалу слідчого судді Чижецького районного суду міста Києва 18 року 2016 року закрити у зв'язку з відмовою апелянта від апеляції. Дякую за увагу. Ухвала скарги не підлягає. Спасибо.